Вітаю в ефірі Суспільного мовника. Я Поділля. Інформаційний підсумок понеділка, 27 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Які події дня варто пригадати? Дивіться далі. Сорок людей прийшли до меморіалу жертвам Голокосту у Хмельницькому вшанувати пам'ять загиблих євреїв. Чоловіка, який вполював замість косулі червонокнижного лося та пропонував за непритягнення його до відповідальності 50 тисяч гривень, взяли під варту. Семеро хмельничан завітали на відкриття тижневого вікі-марафону. 40 людей прийшли до меморіалу жертв Голокосту в Хмельницькому вшанувати пам'ять загиблих євреїв. Про це розповіла менеджерка із зв'язків з громадськістю Хмельницького благодійного фонду «Хеседбешт» Галина Скрипник. За її словами, захід проводять щороку в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. З родичами загиблих євреїв поспілкувалася кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова. До меморіалу жертвам Голокосту поклали лампадки та каміння як символ вічності. Майже 170 тисяч євреїв з Хмельниччини загинули у період з 1941 по 1945 рік, каже волонтер фонду «Хеседбеш» Семен Мільман, в якого тут поховані родичі. Ми знаходимося на місці розстрілу єврейського гетто, який знаходиться в районі продовольчого базару. Тут ексгумація була у 1944 році. Працювала надзвичайна комісія по визначенню злочинів фашистських загарбників. 8200 людей тут спочивають. Мої тут родичі, батька, його діти та батьки, вони були розстріляні. Семен Мільман пригадує, як врятувався його батько. Врятувались тільки ті, що українці, поляки, росіяни рятували. А інші, розумієте, людина не вовк, в лісі вона жити не зможе. Мій батько врятувався тим, що він, знаючи, що тут життя не буде, пішов у Жмеринку. Тоді вже було відомо, ну так говорили, що у Жмеринському районі румунська зона, що там не розстрілюють. Уродженка Зінькова Сусана Кац розповідає, під час Голокосту в неї загинули 43 родичі. Моя бабушка, дідусь, мамині браття, сестри, діти, всі, які загинули. І зараз мій брат, наймолодший, був в Єрусалимі, там вже кожен день круглосуточно згадують ці імена. І він прийшов, нібито як є Бог на світі. Він каже: «Сусаночка, от я чую, Гітман Арон Абрамович, Шнайдерман Хая Марківна, називали імена якраз в цей момент, коли він там був, каже, у мене стояли сльози». Сусана Кац додає, написала відомості про 146 євреїв Зінькова, які загинули, та надіслала листом у музей Єрусалиму. «Я хочу сказати про пам'ять. Я поїхала в свій Зіньків і поговорила зі своїми односельчанами. Назвали мені про кожного погибшого, і я послала ці всі свідоцтва в Яд Вашам, це музей в Єрусалимі». Семен Мільман розповідає, облаштували цю територію в 1965 році від найнижчої точки, де був яр, до найвищої – 9 метрів. «Тут насипано огромне кількість землі. Більше тисячі кубометрів насипано для того, щоб привести це місто до ладу. Знизу знаходиться сам яр. Він наче безодня. Зверху ввели людей у цей яр і розстрілювали. Це і символізує металеве зображення». Тут зображено дітей, молодь та літніх людей. Семен Мільман каже, це символізує єврейське населення та їхнє знищення за період з 1941 по 1945 рік. «У нас збираються небайдужа громадськість, наша іудейська релігійна громада, представники влади і в'язні гетто, ті, хто пережив страшну війну. Написано на всіх язиках. Написано на всіх мовах одна із заповідей Бога – не вбивай. От її треба виконувати». Семен Мільман додає, з Кам'янця-Подільського загинуло 30 тисяч євреїв, Проскурова – 16 тисяч, Ярмолинець – 15 тисяч, Полонного – 8 тисяч, Старокостянтинова – 6500, Волочиська – 9975. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Підозрюваному в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про це каже начальник головного управління Нацполіції Хмельницької області Анатолій Щадило. За його словами, підозрюваний переховувався від поліції та вчора його затримали. Нагадаю, 16 січня в Кам'янці-Подільському неподалік зупинки громадського транспорту знайшли тіло чоловіка з ножовим пораненням. Ним виявився житель села Зіньківці Кам'янець-Подільського району. Медики констатували смерть від значної крововтрати, спричиненої пошкодженням артерії.
За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. В ході розслідування було встановлено, що до даної події може бути причетний 49-річний місцевий житель, раніше судимий. В ході пошукових заходів оперативники встановили місце знаходження останнього та затримали його. Сьогодні йому оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що причинило смерть останнього. Суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою. Слідчі дії сьогодні наразі тривають. З 28 січня до кінця тижня буде призупинено навчання у навчальних закладах Нетішина в зв'язку з високим рівнем захворюваності на грип та ГРВІ. Про це каже заступник Нетішинського міського голови з гуманітарних питань Ольга Бобіна. За її словами, до перетину епідпорогу захворюваності на грип залишилося 5%. Таким чином, вирішили вжити профілактичних заходів. Ми припинили навчання у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, позашкільних. Також припиняє роботу і експлуатацію спортивний комплекс «Енергетик», басейн Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ПП ОХС. Дитячі садки будуть працювати у посиленому режимі, будуть протиепідемічні заходи виконуватись. Ольга Бобіна додає, за даними Нетішинського міського лабораторного відділення Хмельницького обласного лабораторного центру, на сьогодні зафіксовано 140 випадків захворювання на ГРВІ серед дорослих та дітей, в тому числі 10 випадків грипу. Якщо кількість хворих зростатиме, вимушені канікули можуть продовжити. Засідання комісії буде в п'ятницю проведено знову на 11 годину, коли в нас будуть сідання. Будемо дивитись по ситуації, але вважаю, що доречно це було рішення прийняти. Готуємо лікарні так само госпітальну базу, щоб, не дай Бог, під ускладнення, щоб у нас були все готові, всі відділення. Нагадаю, на карантин закрили 16 шкіл, одну гімназію та 4 позашкільні заклади в Кам'янці-Подільському. Про це розповів заступник міського голови Василь Сукач. За його словами, карантин триватиме там до 3 лютого включно. Штрафні санкції для населення передбачені за відмову та несвоєчасну сплату рахунків з розподілу природного газу. Про це каже комерційний директор акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Олександр Надольний. За його словами, в січні та лютому штрафи не нараховуватимуть. Законодавством, а саме кодексом газорозподільних систем, так само договором на розподіл природного газу, передбачені штрафні санкції у разі несплати вчасно за розподіл природного газу. Я хочу зазначити, що вчасно – це до 20-го числа поточного місяця абонент має сплатити плату за доставку. Розмір штрафних санкцій передбачений коефіцієнт 2. Тобто, якщо людина не платить там місяць, ми штрафну санкцію нарахуємо в подвійному коефіцієнті. Олександр Надольний додає, можна сплатити рахунки за розподіл газу на кілька місяців наперед. Нагадаю, з 1 січня 2020 року споживачі природного газу отримуватимуть окремі рахунки. Один за його споживання і інший за його доставку. Раніше вартість доставки природного газу була закладена в один рахунок за спожитий газ. Чоловіка, якого підозрюють у неправомірній вигоді в 50 тисяч гривень за вбивство червонокнижного лося, взяли під варту. Про це розповідає начальниця відділу комунікації з громадськістю головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. Працівники слідчого управління спільно з працівниками Департаменту внутрішньої безпеки у Хмельницькій області затримали чоловіка на спробі дати хабар слідчому. 32-річний мешканець Хмельницького таким чином намагався уникнути кримінальної відповідальності, оскільки він фігурував у якості підозрюваного у справі, відкритій наприкінці минулого року за незаконне полювання. Тоді у Славутському районі замість косулі на полюванні застрелили червонокнижного лося. Чоловік, намагаючись уникнути відповідальності, запропонував слідчому хабар у розмірі 50 тисяч гривень, і саме у момент передачі коштів він був затриманий. Наразі віднес на нього відкрите ще одне кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Це надання неправомірної вигоди службовій особі. Підозрюваному загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Наразі мужа оголошено про підозру. Суд обрав запобіжний захід у вигляді арешту на нічний період доби. Семеро хмельничан завітали на відкриття тижневого Вікі-марафону всеукраїнської акції з написання статей до Вікіпедії з нагоди дня її створення. Про це розповіла завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. За її словами, ідея полягає у написанні рекордної кількості нових статей до популярної онлайн-енциклопедії. Стаття має відповідати критеріям значимості з посиланням на авторитетні джерела та не порушувати авторське право. Як усе відбувалося, бачила Леся Боровець. Перша завітала на Вікі-марафон студентка Хмельницької гуманітарної педагогічної академії Ольга Підберезна. Каже, прагне набути досвіду редагування та наповнення Вікіпедії, щоб працювати і надалі в цьому напрямку. Ми знаємо, що в інтернеті є багато помилкової інформації. Це дуже цікаво і така плідна робота над поширенням достовірної інформації, скажімо так. Я пишу статтю, зараз працюю, вірніше, над цією статтею редагую про Шевченка Володимира, письменника Хмельниччини, тому що я хочу, щоб наші і студенти, і взагалі люди знали про наших письменників і знали не лише в нашій області, а й за межами її, і в Україні, і за кордоном також. Почерпнути нові знання та поділитися своїми в Вікіпедії вирішив літератор та краєзнавець Валентин Говорун. Каже, працює задля того, щоб люди дізналися більше про рідний край. В інтернеті дуже багато моєї літератури, джерел, над якими я працював, але в Вікіпедії перше. Тому ми якраз зараз перші статті і закидаємо. А що саме? Комплексне дослідження села Храбузна Полонського району і, думаю, села Онацьківці Полонського району. Також були надруковані і село Воробівка Полонського району, тому що я зараз працюю над Полонським районом, над цією тематикою. Обласна наукова бібліотека у 2018 році вже брала участь у Вікі-марафоні. Тоді про архітектурні та культурні пам'ятки краю було написано 22 статті працівниками відділу охорони пам'яток Хмельниччини, каже завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. Наша бібліотека вже займала призові місця по наповненню Вікіпедії. І ось цього року ми знову ж долучаємося до Вікі-марафону. Вже розпочали роботу по наповненні Вікіпедії такими статтями про наших земляків видатних, про такі історичні статті про наші населені пункти. Надіємося, що до 1 лютого ми ще більше наповнимо Вікіпедію і надіємося, що і цього року ми отримаємо якесь призове місце. Цьогоріч Вікі-марафон приурочений 16-й річниці з дня створення української Вікіпедії. Триватиме всеукраїнська акція до 1 лютого. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Команда Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка перемогла в міській спартакіаді з баскетболу серед школярів. Змагалися 5 команд обласного центру. Як відбувався фінал міської спартакіади, дивіться в сюжеті Андрія Гуменного. У фіналі зустрілися сильніші команди з баскетболу серед школярів Хмельницького, каже головний суддя змагань Сергій Лозінський. Це найсильніші баскетболісти Хмельницької області серед школярів. Дійсно, ви бачили, гра дуже цікава. До останніх хвилин важко було визначити переможця. Змагання ми проводили за коловою системою згідно положення. Там визначається, якщо велика кількість, то буде гра в підгрупах. У нас всього 5 команд, ми за коловою системою визначили найкращі команди. У перших трьох періодах грали на рівних, каже тренер команди колеги імені Володимира Козумюка Наталія Довгань. Ми практично 12 очок вже програвали, в цей час треба було зібратися і не впасти духом, і все ж таки дійти до перемоги. На початку гра складалась на рівних, що 20-та школа, що колегіум, грали однаково, але фінал, найголовніший фінал. Гравець команди колеги імені Володимира Козумняка Назар Гладищук каже, команда грає у такому складі перший рік. На самому початку помилки в захисті. Трошки було, що ми пропускали гравців, але потім під кінець, можна сказати, ми забрали цю помилку, якщо так можна виразитись, і нам стало легше грати. В прошлому році, звичайно, було більше гравців, але випустились і дехто пішов після 9 класу.
Олександр Дівчишин грає у баскетбол 5 років. Хлопець зізнається, цього разу зіграв не дуже добре. Я грав не дуже багато. Я, по-перше, виступаю трохи ростом, не настільки досвідчений гравець, але міг трохи краще зіграти, я думаю. Перемогу з рахунком 60-72 здобуває команда колегіуму імені Володимира Козумняка. Андрій Гуменний, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося в ефірі «Я Поділля» о 20:30.